Мода на вишиваний одяг справедливо повернулася і не лише на сцени районних чи сільських будинків культури, а й на повсякдень. Вишиванки стали звичним на свято одягом пересічних українців. Модні сьогодні весілля в національному стилі, і над сукнями та блузами такого кшталту ретельно трудяться учні Грицівського художнього училища. Стилізований одяг доповнюють прикрасами, і така народна вишуканість викликає захват у відвідувачів навчального закладу, який без перебільшень перетворився на осередок відродження народних промислів. Охочим спробувала. Ти себе в ролі майстра дають таку можливість. Безкоштовні майстер-класи гостям подобаються. Двері навчального закладу практично не зачиняються відчинені абсолютно для усіх бажаючих. Проводяться екскурсії, майстер-класи учнями та майстрами виробничого навчання, викладачами навчального закладу. Народні мотиви не джерело натхнення для майстрів. Однак і народні промисли мають свої закони та навіть канони, які, втім, творчі люди наважуються порушувати. Скажімо, традиційний Петриківський розпис прикрашав лише речі зі світлим тлом, але нині зустрічаються й варіації прадавнього українського мистецтва. А в цій майстерні взагалі новітні вієння. Учні вчаться виготовляти з сухих гіпсових сумішей та шпаклівки постійні і змінні панно, барельєфи. Народні мотиви нехай стилізовані людям подобаються. А таке дизайнерське. Оформлення помешкання уже для справжніх поціновувачів. Учні поки що лише малюють подібний інтер'єр, причому опираючись на власні дослідження. Художники збирали спогади старожилів у своїх селах про оздоблення осель і дійшли висновку. У кожному населеному пункті були свої традиції малярства. В українському інтер'єрі найчастіше розписувалося петриківським розписом печі та робилися акценти біля вікон. Малюнки були ще тоді не дуже такі, але мама ну я показувала просто для бабушки іменно так, як ми малюємо, і вона просто показала. Ті квітки. Я, да, в більшості були цибульки. Повернення національних настроїв у побут та моду милує око. Проте пам'ятайте, такий стиль дилетанство не терпить. Тому вміло підбирайте і аксесуари, і деталі інтер'єру, аби уникнути шароварщини.